радость от новотворения, любовь, удовольствие и я. Так Альона та Дмитро починають свій день. На порядку денному – створення подарунку жителям Миколаєва. Альона говорить, ідея створення муралу з'явилася 2 роки тому. Після отримання дозволу від ЖЕКу художниця вивчила історію місцевості і прописала концепцію. Я коли писала концепцію, то він називався як «Сокровищниці нашого міста». І там основні наші пам'ятки, які хотілося показати людям, що в нас вони є. Ну, там зображено адміралтейство, там зображена наша казка, обсерваторія, башня. Художник Дмитро розповідає, 4 дні витратили на опрацювання стіни. Етап безпосереднього створення муралу супроводжувався навіть роботою вночі. Нам і міліція приїжджала, і ребята, сусіди, що тут жили, вони теж говорять: «Ёлки, що ви світите? Нас видно, нас бомбити будуть». Тобто, поки ми рисували, тут стільки емоцій було. Після 17 днів роботи, яку іноді переривали через дощі, художники представили миколаївцям мурал площею 72 квадратних метри. Висота – 6 метрів, ширина – 12. Ну, я думаю, тисяч 5. Це тільки наше вноження. А насчет того, що нам ще допомагали, хорошому обійшлося б 1050-60, це як мінімум. Якщо б це все було офіційно. Миколаївці поділилися свіжими враженнями від муралу. Приємно дивитися на щось таке нове. В це время, це підтримка ще, просто нас, морально. Мурал сподобався, гарна робота, світла, добра. Відповідає по духу моєму сприйняттю Миколаїв. Альона розповідає, до створення муралів відточувала свою майстерність у гімназії номер 47. Коли директор зрозуміла, що я теж малюю, то і з'явилася ідея розмальовувати школі стіни. З цього теж частина мого шляху почалася, бо там як такий великий плацдарм для тренування розпису на стінах. Альона та Дмитро націлені й далі творити. Зокрема, в планах увіковічнити роботу одного літнього художника на гаражі, що знаходиться поряд з муралом. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.